Один з американських президентів якось зауважив, що Америка не тому дає гроші на освіту, що багата, а навпаки, вона багата тому, що дає гроші на освіту. Виходячи з логіки цього твердження, можна легко зробити висновок, чому саме злидарює Україна. Рівень викладання в українських вищих навчальних закладах до недавнього часу залишався відносно високим. База знань, яку отримували випускники провідних університетів, дозволяла їм конкурувати навіть з тими фахівцями, хто мав дипломи престижних закордонних вузів. Але сьогодні лише одиниці здатні дати належний рівень освіти своїм студентам. І справа далеко не тільки в фінансових труднощах. Всім відомо, для того, щоб нормально відбувався навчальний процес, щоб нормально розвивалася наука, і не тільки в Київському університеті, а взагалі, треба, щоб люди, які вчать, які вчаться, які роблять науку, мали відповідну літературу, мали відповідну інформацію, де, що, коли робиться в тих чи інших напрямках. Раніше цю функцію з успіхом виконували бібліотеки. Їхні фонди мали достатньо літератури з усіх напрямків. Студентів забезпечували підручниками і всіми необхідними методичними матеріалами. Зараз друковане слово перестає виконувати покладені на нього функції. По-перше, шлях книги до читача надзвичайно довгий. А по-друге, книги стали дуже дорогими, і купувати їх в необхідній кількості не можуть дозволити собі ані студенти, ані університети. У світовій практиці ці проблеми знайшли досить просте вирішення. Практично кожен навчальний заклад має вихід в мережу інтернет, завдяки якій студенти можуть оперативно отримувати всю необхідну інформацію. Київський університет, один з перших в Україні, послідував прикладу закордонних побратимів. Комп'ютерна мережа, що об'єднала розкидані по місту корпуси університету, з'єднана з інтернетом. Можливість доступу до ресурсів інтернет отримали не тільки викладачі, а й студенти та аспіранти. Викладачі, які займаються цією проблемою, намагаються постійно розширювати коло можливостей, що відкривається завдяки цій мережі. Йдеться про те, що у якійсь точці земної кулі читається, відбувається лекція. Це може бути Франція, Америка, це може бути Київський університет, немає значення. А слухачами цієї лекції буде увесь світ. Так ось йдеться про те, щоб створити таку можливість у Київському університеті, щоб у першу чергу наші студенти могли слухати лекції, які читаються у світі, і крім того, щоб наші фахівці, у нас є багато фахівців з світовими іменами, щоб вони могли теж читати лекції для усього світу. Існують і інші серйозні проекти. Наприклад, створити всеукраїнську освітню мережу, яка б об'єднала всі навчальні заклади країни. Але це справа далекої перспективи, бо людей, які б могли ефективно використовувати нові можливості, в Україні надзвичайно мало. Якщо ми не зможемо підготувати таких фахівців у найближчі роки, то це буде великою завадою для подальшої інтеграції України у світовий інформаційний простір. А поки що залишаємось бідними, бо не освічені. І не освічені, бо не маємо грошей на освіту. Але колись це замкнене коло доведеться таке розірвати. Це був останній сюжет сьогоднішньої передачі, а я прощаюся з вами. Хай щастить!